На місце події була направлена слідчо-оперативна група, і вже в подальшому було з'ясовано, що даний громадянин на даний час проживає на території Російської Федерації і має намір виїхати зі своєю донькою за територію України після проведення відповідних першопочаткових оперативно-пошукових заходів. Було прийнято рішення про внесення відомостей до єдиного реєстру до судових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. І на даний час тривають оперативно-рушукові заходи.